Привіт, мене звати Оля Лаврік, і я зібрала нарізку найцікавішого за тиждень. Рибки Холодницького. Скрипінь без цензури. Значить, треба частіше виходити в ефір і нести світле, добре і позитивне до людей. Коли питаєш громадян цієї абсолютно пиздуватої держави, де ж межі Російської Республіки в Російській Федерації, у них це трапляється якийсь шалений ступор, от елементарний. Починається ми, блядь, і нічого ж сказати не можуть, бо немає такої країни, як Російська Республіка. Ребятки, ну ви ж подавитесь, блядь, ну реально стільки жрати, це нельзя, вже праздники закінчились. Вони там хуєсосять Україну там вздовж і поперек. Це наша рідна Україна, в якої свого часу москалі відкромсали ось десь такі території, щоб ви розуміли, аж по саму Грузію, що називається. Тобто це вже з'їдено, тобто вони це спиздили, намагаються спиздити ще оце от, частину Луганської, Донецької області. Вони спиздили Крим, ну, поки позичили, скажімо так. І все мало, та? Чувакам мало. Межі Російської Республіки, якщо її можна так назвати, бо Московіцької республіки, вони обмежені ось цим регіоном. Ось цим регіоном. Та й все. Географічно, історично бздюлька. Обідно, я розумію. Обідно. Знаєте, я подивився квартал на Новий рік. Більшої хуйні я в житті не бачив, чесно. А не квартал, Ліга сміха, господи. Хоча і те хуйня. Тобто локдаун ні для чого він, чи я от знову погано розумію. Про шкарпетки, коли він говорить, треба було купувати раніше, я це сприймаю як елементарне, блядь, хамство, розумієш? Ну, Степанов, тобі не нравиться, ну, ти так і живи. Що значить раніше? Ми вас попередили, буде локдаун, треба було купити шкарпеток і батарейки, так? Ну, блядь, ну як? Ну, хто те за язик тягне, таку херню морозить, ну? Нахуя? Для кого? Це діти. Чого ти їх мурижиш? Сама історія складається з людських долей, з мотивації, яка є суто егоїстичною людською, переважно. Найчастіше це секс, це гроші. І це вплив, очевидно. Егоїзм. Це те, з чого складається людська історія. Це ложь, пиздюш і провокація. Може йому просто набридно бути президентом, він скаже, знаєте, я устал, я мухожук. Сварив Зеленського за 14 хвилин звернення новорічного, сам сидю пиздю годину вже фактично. Програма «Фронт. Війна і бюджет на оборону». Під час новорічних свят там були обстріли практично щодня. Не було там тихого дня ніякого в цей період. Ну, так, грудневий період став якраз найбільшим по числу обстрілів. Зеленський підписав подання на його звільнення і Кривоноса звільнили. Що стало логічним, власне, продовженням всієї цієї епопеї. Це пробуванням Кривоноса в РНБО. Так що з цього трагедію якось особливо ніхто не став робити. Просто там черговий маркер того, що люди, які щось зображають у військовій сфері, там надовго не залишаються. Присвоєно звання Героїв України членам екіпажу збитого літака МАУ. Багато дискусій, я принаймні в моїй стрічці на Фейсбуці, було про те, чи варто це робити. Визначальними для цього стали 22 секунди, протягом яких екіпаж боровся за живучість літака. Mm-hmm. І Зеленський вважає, що це підстава для того, щоб вважати, нагородити їх званнями Героїв України, ну і заплатити відповідні компенсації, які там належать. Не просто званням Героїв України, да. А що один Золота зірка. Золота зірка, так. Да. І не тільки пілотам, а й бортпровідникам. Герой України – це і так абсолютно дискредитоване звання. За там останні там десятки років його видавали усім і там якимось отявленим морозям. А тут, дивіться, от люди дійсно загинули, такі трагічні події. Чому ви тут якось пручаєтесь? Ну, по-перше, загинути в трагічні події – це не означає заслужити найвищу державну нагороду в країні, яка, знову ж таки, золота зірка, яка вручається, склалась традиція, не виняткова, а склалась традиція, що вона вручає людям військовим. Військовим або належним до оборони держави. Але здебільшого хто це? Це герої війни, це герої спротиву російської окупації, це люди, які побували в полоні, люди, які загинули в боях. Є різниця між тим, що ти героїчно гинеш за свою державу в бойовій обстановці, і ти гинеш в трагічній просто ситуації, коли іранці, фундаменталісти підривають через свої якісь дурні підозри, підривають пасажирські літаки. У 2021 році Україна має оголосити міжнародний тендер на
перспективний багатоцільовий винищувач для заміни всього. Ну, це парку, те, про що говорив командувач повітряних. Це все хештег. Це те, про що він говорив до того, як його під суд підвели. Ну так, так, так. Цей літак перевозив контрабасом цигарки в Європу, його арештували і передали морським авіаторам. Так, от і спосіб наповнення бюджету Міноборони. Закладка Нептуна, викатка з цеха першої машини Нептуна, встановлення першої ракети на Нептун, там і ще щось, і ще щось. Тобто цей процес можна медійно розкручувати до безмежності. А потім пришлють якогось там, я не знаю... Арестовича. Так, да, хай буде так, який нажме на ту кнопку і поламає всю машину. Ну, це ж... Може, ми це залишимо в якомусь поганому російському кіно вже? Безмежно, москалі крадуть наш пісок, а ми нічого не робимо. І вони нагло приходять під джерелгачу тут, і вони черпають наші... Богом наш даний пісок. Так, да, богом даний пісок. Знаєш. Ми його копали, а вони його черпають. Море в сенсі, ми копали, а вони його... Так вони його далі копають, що не ясно. Так вони так можуть викопати щось. Зробити з Криму острів. Вони поглиблюють наше море, там можуть входити кораблі НАТО після цього. Скадовськ. Підтримуйте тих людей, які роблять все для того, аби захищати країну. І платіть податки. Це, по-перше, виконання бюджету, а це значить, що виконання замовлень. Що будуть дороги, самоліти будуть літати всіх бомбити, і плав кричали, будуть купуватися. Дороги нам теж треба, власне. UMN, 12 січня. Трамп, тарифи, карантин, Дубінський. День вам в хату, любі друзі. Не знаю, як ви, а я не знаю, за що хапатися в ці прекрасні післясвяткові дні та ще напередодні чергового українського сакрального дня Меланки. Чи то за Дональда нашого Трампа, чи то за румунського підданого, який виявився не тільки депутатом, а ще й російським агентом впливу, чи то за безумство українського уряду, чи то за карантин, чи то, можливо, за Лізу Багуцьку, в хорошому сенсі цього слова, ну, можливо, ще і за тарифи, які насуваються на нас, як писали класики, стремітельним домкратом. Ліза Багуцька пише пост просто. Вона ще більше, ще далі поглиблює і так очевидний... Зашквар. Що? Безумство. Ідіотизм того, що відбувається. І все. Знаєш, якщо Ліза Богуцька пише про ідіотське рішення Кабміна, то це навіть уже не вирок. А це, ну, якщо навіть Ліза вже пише про це. І от у маску, яку вона вдягала за Вось, знаєш, ну... Наскільки нельзя, бо кавіль можна. Да, відкриття таке, Ліза, да, таке от відкриття. Так відверто виставляти себе ідіотом треба вміти. Ну, можливо, причому, розумієш, це робить не тільки Арахамія, це, в принципі, такий тренд в «Слузі народу» виставляти себе ідіотами системи. Ти знаєш, мені здається, можливо... Починаючи з президента, потім з уряду. Коні бігали по колу, коням було весело. Так приємно, 22... коли твій мем, мій же мем, мого виробництва стає лідером голосування. 22%, аби не Порошенко, їжте. Не всі можуть піти в інтернет і купити шкарпетки, якщо ти ідіот. Тому що шкарпетки тобі натягнуть на голову, в кращому випадку. А в гіршому випадку, як хамерман, знищує віруси. На піську твою натягнуть шкарпетку. Ж коли пес, ну в мене був пес, а мене один за все моє життя, воно пукне. Потім так перелякано оглядається, типу, що сталося, хто це зробив. Розумієш, от і все. Арахамія дуже нагадує пса. Зараз Мендель зробить твіт і врятує ситуацію. Значить, вона вже економіку врятувала. Зараз ще один твіт і все. Зараз на слові Мендель вимикається світло. Затвітить і всіх врятує. А, я просто хотіла подивитися, як виглядає. Нормально все виглядає? Нормально виглядає. Ми, що ми, чуєш, ми в смислі красиві взагалі до нестями. Нестяма продається на третьому поверсі в ЦУМі. Що таке Нестяма? У відділі чеської біжутерії. Нестяма, що таке? Ми красиві до Нестями. Нестяма – це слово, яке позначає. А, Рома, ну що ти мене плутаєш? Власне, я про карантин. Ну, по-перше, він дуже дивний. Тому що можна все, окрім закладів громадського харчування і спортзалів, і ТРЦ. А в принципі, все інше можна. Але Держспоживслужба в місті Києві сьогодні, наприклад, дозволила, чи вчора, дозволила, значить, ковзанкам працювати під час локдауну. Тільки не більше 20 людей одночасно пускати на майданчик. За моїми даними, неперевіреними, в Одесі відбувається підпільне вакцинування. Та не тільки в Одесі. І туди контрабанд, ну, мені пишуть за Одесу, що туди підпільно возять вакцину.
Типу з Ізраїлю. Так, типу із Ізраїлю. Типу. Ну, в Одесу. Звідки можуть возити в Одесу вакцину? От. І що одне вакцинування коштує від 1 до 3 тисяч євро чи доларів? Євро, так. Від 1 до 3 мені просто цікаво, це, що впливає на ціну. Що статус людини, яка купує, оскільки, в принципі. Це все ідіотські абсолютно рухи, ніби ніхто нічого не бачить. Та? Ну, тобто всі ідіоти довкола, всі дураки, а ми можемо робити все, що завгодно. Так, не працює. Самі дають козирі своїм опонентам. Я дивуюся, що по тарифах поки мовчить Юлія Тимошенко. Чи вона щось сказала. Я вчора читала. Вона сказала, серйозно? Так, я вітаю ВАКС, Западу. Вищий антикорупційний суд, з тим, що вони продовжувачі гідні серіалу «Мудаки Арабески». Недоречні жарти зараз були, от чесно. Я просто передивився «Лігу сміху». А то-то, я думаю, що пішло не так. Тепер твоя, Катя. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, будьте з нами, не забувайте, що в нас багато різних форматів і їх кількість буде збільшуватися в цьому році, я так розумію. Ми всі над цим багато працюємо, дякуємо за донейти, для нас це дуже важливо, будьте з нами. UMN, 13 січня, тиждень до кінця президентства Трампа. І це ефір американознавців і трампоаналітиків Роман Скрипін, Данило Яневський. Рома відмовляється бути трампоаналітиком, але такі часи, що якщо ти не трампоаналітик, то чого ти взагалі вартий? Як би тобі сказати? Якби не за Трампа, то за Байдена. Станом на цей момент ситуація підвішена. Ми її відслідковуємо в режимі прямого ефіру, принаймні я. Стільки сміття інформаційного було, що в мене навіть вуха почали відпадати, а натомість почало виростати волосся на голові. В Сполучених Штатах має місце сходження в одному просторі в один час декількох криз. Це криза економічна, це криза управлінська, це криза зміни еліт і це криза, я би сказав, криза в позитивному сенсі, це зміна расового характеру країни. Ситуація дуже напружена і ми знаємо, що буде далі. І ситуація значно гірша, ніж ми собі уявляли, коли ми дивилися ті страшні кадри, коли цей натовп штурмував Капітолій. Канаше їм це було потрібно. Ну окей, захопили Капітолій, і що? Їх закликав президент це робити. Він це все організував своїми словами, своїми виступами останні 4 роки, і, зокрема, останні кілька тижнів. І його доповідь перед тим натовпом, перед цією демонстрацією, яка до його доповіді була, ця демонстрація була відносно мирною, він їм сказав, йдемо на Капітолій, я буду з вами. Ви не можете бути слабими, ви мусите боротися, ви мусите рятувати країну. От і вони його послухали. От є кілька установ, є кілька організацій, які брешуть безпардонно останніх, я не знаю, скільки років, і люди це їдять, буквально, вони це споживають і вони в це вірять. Це не партія, це культ Трампа. Ну, послухайте, ну, в мене от питання вчора, Дена питав, в автівці їхали, кажу, ну, очевидно, якщо люди проголосували за Трампа, у них був запит на такого лідера, на ті речі, які він говорив. І це фактично половина Америки. Трамп, на мій погляд, він просто відірваний, ну, відбитий. Америка є країна така, як і всі інші. Вона має освічених людей, вона має відповідальних людей, вона має засранців, вона має негідників, вона має дармоїдів, вона має терористів, вона має всю цю плеяду людей. Якби таке щось сталося в Росії, чи Росія би реагувала так, як реагує Америка? Чи її інституції би витримали таку наругу, таке свавілля, таке гвалтування? Що свобода слова тягне за собою відповідальності. От, наприклад, сидіти в кінотеатрі і вигукнути «Вогонь! Вогонь! Пожежа!» – це не є свобода слова. За це вас заарештують і посадять. Так що, коли ми говоримо про свободу слова, ми повинні розуміти, що це таке. Трамп буде записаний історією як єдиний президент, якого імпічували двічі. Гарна слава, правда? Ой. Людина, яка так дуже любить себе, великий нарцис, який дбає про те, як він виглядає, не хоче себе представити лузером і так далі.
Ось він буде записаний так у історію. Трамп дуже багато речей паскудних зробив впродовж останнього тижня, яке Байден буде розгрібати наступні 4 роки, якщо у нього вистачить на це сил і натхнення. Я ніде в українських медіа подібних роз'яснень навіть і не бачу, навіть натяку. Все дуже просто. Трамп, Байден, пірожок, бублик. Ніхто мені нічого нормально не може пояснити. З цим цинічним твердженням я не можу погодитися. Ідіть, допивайте останні краплі бальзаму. UMN, 14 січня. Трампу імпічмент, а Зеленському – тарифи. Це хтось під струном на роялі лабає, скрипі на інтернет лагає, дроти померзли. Та за що? Офіс президента вирішив питання і на 33% буде зменшено тарифи для населення. Це називається тактика «продай слона, купи слона». Розумієш? Ну, тобто ти створюєш проблему, потім її негайно вирішуєш. Все, що вони сказали, ці зеподібні, як їх назвати вже, я просто вже догублюся в якихось дефініціях, які будуть притомними. Я перестала, в принципі, користуватись Фейсбуком, тому що це мені боляче це читати. От, питання. Ні. Що таке українські олігархи з великим рахунком? Це люди, які присмокталися. До великих або до державних, так. Да, до енергоносіїв, тобто це нафта, це газ. Вони нічого не виробляють в своїй більшості. До бюджетних коштів. Ось три складових їхнього так званого бізнесу. Ми проголосили незалежність про від згнилого до кінця совка. Поки ми з кравчучками бігали і думали, як заробити в умовах країни, яка break down, вони зробили що? Правильна відповідь така, уважа. Вони створили рентну редистрибутивну економіку. Зібрати все знизу, обрізати всіх по самі помідори і далі в ручному режимі розподіляти. На чию користь? На свою користь. Зеленський сить в очі людям і говорить неправду, що він ні на що не впливає. Впливає, і якщо він захоче впливати і далі, він зможе впливати. В законний чи незаконний спосіб – це інша історія. Хочу, щоб бульба заговорила завтра. І вона буде балакати, тому що вона буде піддана таким тортурам в застінках Окрєстіна, що вам мало не покажеться. І бульба буде балакати, і буряк, все буде балакати. «Где же виход із этого ісходу?» – писав класик Ільфі Петров, товариш Бомз. Як оце впихнуть невпихуємо? Інший класик. Кравчук і Єльцин. Оце, ну як ви говорите, 50 на 50, отакі всі сюп'яни. Ну я кажу, ідіоти. Рома, як може адміністрація адміністрація Зеленського притягнути до відповідальності громадян Сполучених Штатів, так які брали? Так само, як зменшити ціну на газ. В них є спеціальна чарівна паличка. Все. Володя, пане Зеленський, не думайте, що ми ще не дурні, бо ми ще не п'яні, як кажуть в людях. Яневський про Бандеру. Як, де і коли виникали українські повстанські армії? Все взаємопов'язано в нашому світі. Українська реальність першої половини 20-го століття – це тотальне винищення, це та самовинищення українців. Цей проєкт про людей, які загинули. Написати та зрозуміти їх історію означає написати та зрозуміти історію і нашої країни, і її народу, зрозуміти історію тисяч українських родин. Значить, історію Степана Андрійовича і Романа Осиповича. Написати та зрозуміти їх історію означає написати і зрозуміти історію землі, просоченою людською кров'ю. Гір, кров'ю переповнених рік, завалених трупами міст і сіл, що обезлюднили. Написати їх історію означає написати історію смерті. Смерті, яка запанувала над нашим народом, яка ввійшла до кожної селі, яка стала змістом життя кожного українця і всіх мешканців тої землі. Цей проєкт про життя, змістом якого стала смерть. Цей проєкт про смерть, яка стала змістом життя. Цей проєкт про життя, яке стало гіршим за смерть. Програма «Цивілізація». Олесь Доній і Олександр Кочетков обговорюють конкуренцію і монополію. Мені завжди приємно співпрацювати з людьми, які по кожному напрямку розумніші за мене. І коли я запросив Олександра Кочеткова обґрунтувати тезу з концепції «25 сходин до суспільного щастя»,
то, повірте, він це зробив набагато крутіше, аніж я. Конкуренція – це суперництво. Суперництво поміж чим завгодно, що відноситься до живої природи. Це в економічному сенсі виключне право, позиція, особливо виробництві, торгівлі, промислові. Це економічна позиція. Але ми її зараз поширюємо на все, що існує, на соціальні процеси, на політичні. Третя теза Кочеткова. Треба, прочитаю лише, треба вирізняти природну та штучну монополію. Конкуренція – це природно, це розвиток, це життя. Монополія – це не природня, це стагнація, це смерть. Кухня. Готували і говорили з глядачами, як завжди. А у нас частина суспільства вже думає про майбутнє, про завтрашній день. Це як мала дитина. Дорослі мого віку думають, ну добре, понеділок кину бухати, займусь спортом. Що сталося з соціальними мережами? Як свободою слова. Ну, дали українцям свободу слова і виборче право. В що вони це перетворили? Це відсутність відповідальності. Свобода, відповідальність є отак. Та? Секс може бути без любові. Любов без сексу може бути. А свобода без відповідальності – це бардак і анархія. Це те, що ми спостерігаємо, правда? Питання-відповідь, питання-відповідь не можуть, тому що обісруться, тому що люди їх порвуть, тому що вони зі своєї, за своїм безумством і безвідповідальністю вже тут. І тому ви виходите на вулиці і правильно робите, але мирно і без зброї. І показати цій владі її місце. Я сподіваюся, що ви зробите всі ті проекти, про які ви говорите. Оця програма про секс особливо, не знаю, мені це дуже було цікаво дивитися і слухати. Вірте мені також, за старою пам'яттю, правда. Бо, я все Каті кажу і можу з вами поділитися, що я є сексуальним символом цієї країни. Бо моя поста, коли я дивлюся на фотографії моїх онучок, які у мене стоять на столі, я розумію, що секс колись дуже давно був в моєму житті, але я вже забув, що це таке. Під стріхом балка величезна, на якій висить 100 тисяч мільйонів 500 бюстгальтерів. Чому, я не знаю, в чому легенда, я не знаю. Головне легенду цю створити. Але створили легенду. Історія з м'ясом. Хведір Вовк – учений, який мріяв заявити про українську націю на весь світ. А сьогодні наш герой – це Федір Вовк. Для української етнології, антропології Федір Вовк – це величина астрономічного значення, тому що його роботи, вони в галузі української антропології, етнології, етнографії, вони просякнуті взагалі ідеєю самобутності українського народу. Для української етнології можемо сказати, що він був постаті такого ж рівня, як, скажімо, Михайло Грушевський для української історії. Програма «Редколегія». Найцікавіші новини останнього тижня. У Полтаві на новому туристичному терміналі біля театру запустили відео з Зеленським, який грає під струном на роялі. Треба підняти рейтинг, скоро вибори і так далі. Але догралися до того, що окей, вже пішли на ринкові тарифи, запустили цей ринок, а потім вирішили, та ну, так зручно було регулювати в ручному режимі, хороший президент бере. У мене є пропозиція конструктивна і одразу одним пострілом 5 зайців, ну, як мінімум 2. Скасувати конкурс на герб великий, повернути герб УРСР, і країну назвати, зрештою, Українська Радянська Соціалістична Республіка. То як рятуватися? Що робити? Не знаю, в мене є ще одна конструктивна пропозиція. Вже про сніжок згадали на Банковій. Зеленський написав, що нарешті справжній рік. Зима, да? То я пропоную просто повернути юліанський календар. Ну чому? Наш нам григоріанський. Я намагаюся довести до абсолютного абсурду все. Там Подоляк, Єрмак і так далі, але потім це буде подаватися як ініціатива президента. Ладно, не буду. Це ж не вирішує глобальну проблему, немає дискурсу про те, що треба, щоб дохід українців був такий, щоб вони могли спокійно сплачувати. Забезпечити людям дохід, ну як ви його забезпечите? От давайте... Це мать розфантазірувалась, звісно, невгамовно. Так я кажу, дискурсу немає. Чекайте, Шмигаль обіцяв 500 тисяч робочих місць, було ж таке, я ж не вигадую. Як цікаво, як це все цікаво, я не думав, що так буде цікаво на посаді президента. У нас елітна дістрофія. Глас народа. Ні я, і ні я. От коли, а хто? Хто сил костюм? От стоїть їх там 10 чоловік і все. Ми, ребята, хто сил костюм? Конкретно. А конкретно ніхто. От всі ми сили костюм. Ліза, ви, оказується, не сила костюм. Ну не сила, Ліза костюм. Ні, ну, знаєте, ну, все-таки повертаючись, у нас немає еліти, немає, ми 30 років без неї прожили. Да? Це насправді, ну, це рекорд нашої державності. Ми прожили, і при тому, що ми при цьому
більш-менш прогресували. Да? Тож подивіться кінохроніку 91-го року Києва і цих похмурих людей, які по ньому ходять. І сьогодні ви різницю відчуєте. Все, мертві бджоли вже не гудуть. Таке, вмикаєш світло, а вони всі що роблять? Розбігаються. Що ви робите? Ви ж всі не за... А вони питають, хто здесь? Ну, вечірка затягнулася. А вони кажуть, та це нарада просто була справа про лекції. Справа в тому, що не лише не розбігаються, а лише демонстративно це. Продовжують. Демонстративно. Дивіться, як треба. Дуже багато років було покладено на те, щоб переконати людей в тому, що всі депутати, корупціонери, сволоти. До речі, до цього доклався значною мірою 95-й квартал. До речі. До, що, от, всі, от, точно пам'ятник. Вони витисили от образ такого смішного депутата. Просто я старий дисидент, а ви молодий комсомольці. По якій статті чалився? Я зупинилась, в принципі. В описі під відео посилання до всіх програм. Бувай!